Вот только что двери выбили, такой дым идет. Все дымно. Ці кадри знято на телефон під час пожежі у 8-му гуртожиткові Національного авіаційного університету. Запах диму студенти відчули приблизно пів на першу ночі. Хлопці знімали дівчат з других, третіх етажів. Все дуже швидко. Евакуювали 300 студентів. Одні чекали, доки вогонь ліквідують на вулиці, інші перечекали у сусідніх гуртожитках. А з чим ви з собою були? Там якісь документи, студентські, речі? Та нічого в мене з собою не було, просто прийшов в другу общагу. Полум'я загасили близько першої ночі. Горіло в кімнатах персоналу. Саме в цьому приміщенні і розпочалося загорання. Воно розташоване на першому поверсі з іншого боку від парадного входу до гуртожитка. Нині тут можна побачити розбиті вікна, скло під ногами та кіпцяву на стінах. Недокурок або коротке замкнення – такі дві можливі версії займання називають пожежники. Головний інженер університету стверджує, хтось справді курив у приміщенні. Але нарікає на Міністерство освіти, бо там уже кілька років не дають гроші на протипожежну безпеку. Бодай на нову сигналізацію, бо стара не спрацювала, коли загорілася цієї ночі. Оглянути приміщення всередині нас не пускає охоронець. Каже, рік тому інспекція не виявила порушень в гуртожиткові. У нас є журналістське посвідчення, ми можемо знімати. Що, є журналістське посвідчення, знімайте, де можна, знімайте. Так нам теж можна. На превеликий жаль, пожежна сигналізація в неробочому стані. І на сьогоднішній день вона коштує мільйони, щоб відновити містечко. Ми неодноразово зверталися до Міністерства освіти з проблемою цією, коштів немає. У цій пожежі ніхто не постраждав, на ранок усіх пускали до кімнат. 4 грудня не вдалося врятуватися від вогню студентам Одеського коледжу економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. Там трагедія забрала життя 16-х. Спалахнуло через неправильну експлуатацію зігрівача, а порятункові людей, за висновками урядової комісії, завадило недбале ставлення до протипожежного захисту закладу.